На відкриття Алеї Слави у Воскресенську прийшла дружина загиблого захисника Валентина Фількіна. Він в 15-му році був, пішов захищати. Він бивший військовий. Він служив на Дальньому Востокі, а в 92-му році переїхав сюди, на Україну. Коли почалася масштабна знову війна в 22-му році, він сказав, що я піду захищати Україну, тому що я не можу іначе поступити. Жінка вважає, облаштування Алеї Слави у селищі є важливим кроком. Дуже тяжко дивитись на цих хлопців, які загинули. Це такі молоді, ще тільки всім жити. Це щоб пам'ять була, щоб всі знали, що такі в нас герої були, а скільки ще хлопців таких є в нас. Дай Бог, щоб всі живі повернулися. Саме головне, щоб всі живі були. Мати загиблого сина Тетяна Кухтик розповідає, син отримав повістку 26 серпня 2022 року, був на Донеччині. Загинув 4 жовтня 2023 року. Був веселий, ніколи мене старався не розстраювати. Казав, мама, в мене тут все добре, в мене тут все хорошо. Я тут, бо я в нього завжди питала, як ти там, не голодний, не больний, для мене зараз, ну, саме основне. Він казав, мама, та що ти, який голодний, ми тут і вдягнуті, ми тут все. Я говорю, як там стріляють, а він сміється і каже, мама, що я тобі буду розказувати? Ти пойми, що війна – це війна. Ковальов Андрій отримав важке поранення на Харківщині та помер у лікарні. На відкриття Алеї Слави прийшли його мати Антоніна та невістка Оксана. Загинув, захищаючи нашу країну, отримав важке поранення і помер в лікарні. Хочу сказати, що сьогодні день пам'яті, але пам'ятати треба кожного дня, не тільки сьогодні. Бо завдяки ним ми дихаємо, розсинаємось кожного дня, живемо, радіємо, а вони віддали за нас найцінніше. Облаштувати Алею Слави у селищі вдалося за підтримки односельців, розповів заступник командира Воскресенського ДФТГ Василь Шевчук. До сільської ради звертався ще рік тому, втім згоди не отримав. Знайшов лише людей, які мене підтримали, і відкрили рахунок, і об'явили збір. І чисто люди, наші воскресенці, почали активно дуже участвувати, збирати кошти. І ми від них вже відталкувалися, і що ми можемо на ці кошти зробити. За допомогою донатів жителі Воскресенського зібрали понад 60 тисяч гривень. Шевчук каже, планують ще посадити квіти та туї, встановити освітлення, адже люди продовжують надсилати гроші на рахунок. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.